Дівчата, що ви будете готувати? Млинці. Яйця потрібно розбити в тарілку. Потім нам потрібно буде додати 250 мл молока до нашої суміші. Поки дівчата жарять млинці, я хочу розповісти правила нашої програми. Дві дівчинці готують по однаковому рецепту, однакове блюдо, а потім хлопці, наші судді, вирішують, яке блюдо було краще, але вони не знають, чиє це було. І вони дізнаються після дегустації. Зараз хлопці будуть смакувати. Добре. Мені більше сподобались ці млинці з нутеллою і цей млинець, який був без нутелли. Мені більш сподобалися ці млинці та ось ці.